На змагання зареєструвалися 150 учасників. Відбувалися вони у різних категоріях. Чоловіки змагалися окремо від жінок, велосипедисти у категоріях «маунтенбайк» та «велосипеди-шосе», каже заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, це перші подібні змагання не лише в місті, але й в Україні. Це велозаїзд та забіг в гору. Дистанція 500 метрів. Якщо ми говоримо про велозаїзди, то вони є аналоги в Україні, а самих забігів у нас немає такого в Україні, тому вперше, і ми сподіваємося, що це буде така ізюмінка, наша вершина свободи. Спробувати власні сили на змаганнях з велозаїзду в гору вирішив хмельничанин Євген Ходак. Каже, велоспортом зацікавився 6 років тому та не займається професійно. Хочу отримати якісь нові позитивні враження, емоції, адреналін від участі, звичайно, тому що я вперше приймаю участь у подібних заходах. І у нашому місці, наскільки я знаю, це також вперше будуть проводитися змагання подібного виду. У забігу вгору взяв участь професійний спортсмен Тарас Чукань, який займається бігом на середні та довгі дистанції. Каже, готується до чемпіонату України з легкої атлетики. Сюди завітав випробувати свої сили. Що краще виходять за часом, а не за місцями. Тому я працював на результат, відповідно, хотів бути першим. Я думаю, буде трошки легше. Насправді вдалося важкувато, але ще сили є на фінал, щоб поборотися за високі місця і хороший результат. Ці змагання так, спробувати щось нове для себе, нові враження. У змаганнях також взяли участь діти. Вони долали меншу дистанцію, ніж дорослі, каже Наталя Томусяк. Для молодшої категорії 7-9 років так само будуть відбуватися забіг та велозаїзд, дистанція 100 метрів. Та для старших дітей 10-13 років буде дистанція 200 метрів. Переможці змагань отримали медалі, грошові винагороди та подарунки від спонсорів. Леся Боровець, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.